Виходьте, я вас не тримаю. Привіт. Да, але бачу, 74 людини слухає. Так що да, ребят. Потрібно надіятись на себе. І ні на кого не підсаджуватися, да? Бо людина буде чувствувати це, і вона буде захоче від вас втікти. А ви за неї тримаєтесь, бо у вас немає своїх опор, і ви отако. Де ви, хто ви, що ви, непонятно. Де ви, хто ви, що ви. Дякую за підписочку. Але знаєте, коли в тебе срака в житті, і ти нічого ні від кого не чуєш, ні підказки, ні від, вибачте мене, ні від Бога, ні від янголів, ні від кого. Просто тишина. І ти сам. Нема нікого. І це дуже страшно. Але є люди, коли, які в такий момент простягують тобі руку, коли ти просто на дні, і хтось тобі протягує руку, да, це дуже цінно. Це дуже цінно. Це ніякі гроші цього не стоять. Ну, ви поняли. Ви поняли. Закрию віконечко, бо трошечки прохолодно. Дякую вам за трояндочку. Дякую, дякую, дякую. Мені дуже приємно. Час дня, перша година дня, а я б ще балакала, балакала і балакала. Дякую вам! Так і є, Бог допомагає через людей. Так і є, так і є. Але я думаю, хтось з вас дознає це відчуття. Коли ти сам і всюди тишина. І не завжди ці люди приходять зразу на допомогу. Декілька днів ти в цьому варишся. Тижнів, днів. Як я навчилася цим справлятися, я осталася сама. Я осталася сама, поплакала, пила. Ну, вибачте мене, пила. Ну, бо це, типу, психіка може просто. Ну так і все, поняла, що надіятись треба на себе. Я не люблю бути залежна ні від кого, ні від друзів, ні від батьків, особливо в емоційному плані, да? Коли мені одиноко, да, я не йду там, ну, не йду до когось там просити, дзвонити там. Я дзвоню, людина зайнята. Ну окей, бляха, треба самі це пережити, да? Коли тобі одиноко, грустно, нема кому виговоритись, да? Якщо нема кудись, нема кому виговоритися, ребят, якщо вас не слухають так, як ви хочете, включайте собі телефон з відеокамерою або платите 2000 гривень для хорошого психолога. Да. А якщо якийсь бізнес є, то краще, чи хочете бізнес, справу, то краще наняти наставника. Це офігенна тема, але якщо у вас є гроші. Якщо у вас є гроші. No, it's Ukrainian name. Так що да, хлопці, так що да. Не кожен і об'язан вас вислуховувати, да, ваші проблеми. Іноді людина не хоче слухати ваші проблеми, бо ви сильно нудні, сильно ниєте там цей. Хай виговориться людина, хай виговориться людина. Горлишко болить, мені треба з'їсти конфетку м'ятну. Люблю такі конфетки. Да. Ну, все-таки, знаєте, мої
життєві інсайти. Ну, про це заміжжя я дуже зла. Я дуже свою, що от я думала, що в мене має бути один чоловік на все життя. Та це, ну, це бред. Ні, Хомкець, гризти я не буду, ти що, я зубки бережу. Привіт. Що ще можу вам ще якісь інсайти свої розказати з життя? Привітики, привітики. Hello, guys.